Цьогоріч вечір буде поставлений на коротенько. По-перше, на долі найпершого загиблого Валерія Ходимчука, у кого на момент вибуху першого зупинилося серце. Ми б хотіли вшанувати, перш за все, запаливши поминальну свічку біля пам'ятного знаку, вшанувати пам'ять тих, кого зараз з нами немає. І слава Богу, ті, хто поряд з нами, ще й досі живий.